Позад мене будинок художника, і чесно вам зізнаюся про те, що в Кропивницькому існує будинок художника, особисто я дізналася в тролейбусі, тому що там оголошують наступна зупинка – будинок художника. Втім, інтерес до цієї будівлі зріс після 28 липня чергової російської атаки. Більшість вікон у будівлі вилетіли. Минув майже місяць, і сьогодні ми приїхали сюди, аби дізнатися, чи вдалося відновити хоча б якісь пошкодження. Втім, наша розмова з очільником цього приміщення трохи вийшла за рамки новинного сюжету, тож далі ви зможете подивитися нашу розмову з паном Андрієм Хворостом, очільником спілки художників у Кіровоградській області. У нас було два прильоти. Перший – це коли за городом, за містом був перший вибух у це вікно. Це було за неділю до другого. Ага, да, це волна прийшла з-за міста, і перше вікно оце у нас. Яке з них? Оце воно було забито деревом, але друга хвиля і все те теж пошкодило. Ага. Тобто в будівлі було два чоловіка, знаходились на тій стороні, не постраждали, і це якось втішає. А другий – це ж на День Соборності. Після вибуху я тільки приїхав, коли тут все було оточено, оцеплено. Я тут дворами заїжджав. Да, тут все оця територія була усіяна склом. Чи досі трохи? Да, да. Ну, це, звичайно, все тяжко вибрати. Два шара вікон повиходило, що зовні, що внутрі. З 30 вікон 6 залишились вцілілими, а все решта пошкоджено. Розумію, що наші вікна, якщо порівнювати всі страждання, які зараз ми всі переживаємо, це звичайно. Навіть якщо гіпотетично у мене зараз буде скло, сенсу його ставити зараз ніякого нема. Тобто ми не знаємо, що буде далі, скільки ще нас може очікувати прильотів і все решта. Тобто ми вирішили зробити, хоча б на зиму закрити плівкою, ОСБ забити, що таке велике. Ну, а потім будемо чекати вже на якісь результати від влади, тому що поки жодного дзвінка ні від міської, ні від обласної влади не було. Це приміщення, скажімо так, кухня художника. Все, що йому потрібно, він як крот зносить до себе, потрохи, по частях, все воно десь якось в нагоді стає. На даний час ми тут реставруємо поки що віконні рами. Коли був художній комбінат, оформлювачі, живописці, графіки, скульптори, своя деревообробка, тобто все, що всі замовлення музеїв, шкіл, виробництв, все ж це оформлювалося художниками. Ви не застали ті радянські часи, столові або шкільні? Це десь в якийсь громадський заклад і, скоріше всього, щось, може, і в школу якийсь, десь щось, якийсь перестінок. Він досі зберігся? Так, да, от їх тут два залишилось, так вони тут, ми їх і переносимо з місця на місце. Будівля не опалюється років 15. І більше, тому що у нас нема коштів на опалення. Є свої газові котли, але ціна газу, вона не підйомна наразі на даний час. Нам ціну виставляють як комерційним, по самому високій планці. Ми самі вижимаємо, як можемо, в тому-то і річ. Тобто ви сплачуєте комунальні платежі усі з власних рахунків? Звичайно. І жодної заробітної плати від держави не отримуєте? Не отримуєте. Думаю, в майстерню заглянути на огоньок. Все для себе сам зробив. Ну, красиве місце таке, атмосферне. Я такий фанат старих речей, щось якось сумно їх викидати кожна річ. Вона десь була, якесь життя пройшла. То я вже таку серію портретів започаткував. Вже, як кажуть, після початку війни два місяці не міг нічого робити, а вже з квітня щось почав. Це такий образ, жіночий образ на війні. Це, до речі, як для мене, це таке філософське. Є амбітні плани, але ж вони потребують реалізації вже за часів мирного життя.